уже стара діва. Чого не спиш? Я взагалі не знаю, чомусь не можу заснути і вирішила зайти трішки поклацати. Типу посидіти трішки в цьому, в стрімі. І якось так вийшло, що люди були, то ні, а тепер взагалі не знаю, як заснути. Скільки вам років? Мені 26. Боже мій, 4 семінки. Кіт злий якийсь. Ого. Чого ого? 20. Ну, та ти молоденький такий, бачиш. Та я вже стара для тебе. Та я вже стара. От, що ж таке? Два роки в армії. Ого, ну то довго, слухай. Молодець який. 27, якраз норм. А то яка стара. Добрий ночі. Так. Я, якщо я розмовляю на українській мові, як ти думаєш, звідки я? Треба подумати дуже добре, щоб зрозуміти, звідки я. Від сили 19. Слухай, мені завжди всі пишуть, що ой, яка гарна мілфа в стрімі. Тобто мілфа. Я не дотягую до мілфи, я дуже молода ще. Львов. Ні, я з міста Дніпро. Я з міста Дніпро. Не стара мені 30. Добрий ночі. Добрий ночі, Олександр. Ти стара? Дякую. Ну, що мені можна ще відповісти цьому чоловіку, який пише, що я стара? То не подобається, не дивися. Прийди до ліжка, подивись на свою молодицю, яка там в тебе лежить. Якщо взагалі там хтось колись лежав, судячи з твоїх коментарів, я думаю, ніхто там не лежав ніколи. Також з Дніпра. То супер! Красуня, дякую. Дніпро. Дніпро. Подобається. Що подобається? Із Рівного. О, прикольно. У мене кума звідти, до речі. Також з Рівного. Тобі 15. Дитинко, йди спадки. Вже час не для тебе. Ти звідки? Я з міста Дніпро. Що? Боже, я навіть це читати не буду. Тебе можна вічно дивитися. Та ладно тобі. Зараз, якщо ви почекаєте, зараз я повернуся. Заберу з собою своє сміття. Боже мій, які коментарі, мама рідна. Чого ви такі злі, не розумію. Зараз я вас трішки підніму. Бо, щоб я могла вас добре бачити. Ось так. Посиджу, бо я вже залежалась. Лежала-лежала і втомилася вже лежати. Дякую за подаруночок. Це такі краса. Я думаю, слухай, Сашка, може мені вдягнути ці свої рожеві. Вони, до речі, зі мною тут. Бачиш? Все своє ношу з собою. Мені, до речі, освітлення це не дуже подобається. Якийсь жовтий колір, не дуже приємний.
Краса, дякую. Фігурна просто шикарна. Дякую. Дякую. Боже мій, дякую. Нарешті. Дякую, дуже приємно. Коротше. Щось не те наклацало. Боже, що так довго воно натискає? Гарні, але і ці також нічого. Дякую. Як вони на тобі? Принцеса, привіт. Привітки. Алекс, дякую тобі за на добраніч. А можна написати в директ? То напиши. Чого не можна? Можна? Дякую за трояндочку. Алекс, напиши мені на мій телеграм, і я тобі відправлю маленький подарунок. Бандит. Дякую за подаруночку. Уже півчетверта ранку. Саша, до речі, чого ти не спиш? Я думала, ти вже спиш, навіть не писала тобі нічого. Белісіма, грація мілі. Алекс, а чого ти смієшся? Не можу зрозуміти. Прокинувся чомусь і вирішив зайти. на мій стрім. Що у вас, до речі, зі світлом? Нічого кращого не стало? Хто не знав? Я в мене взагалі стріми, типу, ну так ти не відповідаєш. Ти мені тільки що написав, я просто поки не закінчу стрім, я не зможу тобі відповісти. Мене один телефон. Я сьогодні навіть без музики, без нічого. За гарні подарунки я скидаю в телеграмі фото або відео. До речі. Набагато краще, ну то супер. Супер. Дякую за трояндочку.